таку піцьку зустрінеш нечасто. Та якщо вже побачите представницю цієї породи, то напевно ні з ким її не сплутаєте. Адже серед інших пухнастих красунь чотирилапу вирізняє незвичайна кучерява шубка. Хоча народжуються такі кошенята абсолютно голенькими і лише через декілька місяців свого життя обростають кумедною закрученою шерстю. Лаперм – ось як називається порода таких особливих кішок. Незважаючи на свої доволі оригінальне ім'я та зовнішність, вони, як і будь-які інші киці, допитливі, люблять висоту. Їм дуже до вподоби вмощуватись на плечах або відшуковувати найвище місце в домі і звідти спостерігати за кожним вашим рухом. Тваринки породи лаперм активні, та якщо буде можливість посидіти у господаря на колінах, вони із задоволенням нею скористаються. Голос у цих кицьок доволі тихий, але якщо їм потрібно пронявкати щось важливе, ви обов'язково почуєте та зрозумієте все, що бажає сказати ваша улюблениця.